Hello and welcome. Please turn English subtitles. Всім привіт, мене звати Антон Тараненко і це проект Visit Ukraine. Ми знаходимося в міжнародному аеропорту Бориспіль. І це привід для того, щоб вам розказати про неймовірну нову туристичну локацію, яка знаходиться прямо в аеропорту Бориспіль. Let's go! Минулого місяця ми відкрили тур-інфоцентр на залізничному вокзалі. Він виглядає ось так. Це вже другий кіц під брендом Visit Ukraine. Дебютували ми туристично-інформаційним центром у холі залізничного вокзалу Києва, Київ-Пасажирський. Та не збираємось зупинятися. А зараз я вам покажу, як саме відбувається і як виглядає туристичний інформаційний центр в аеропорту Бориспіль. У нас тут є все. Послуги, які надає TITS Visit Ukraine в Бориспілі. Надання туристичної інформації про Україну, туристичні пам'ятки та маршрути, актуальні події, транспорт та безліч важливої інформації. Надання безоплатних консультацій щодо вимог перетину державного кордону та правил перебування на території України. Підбір турів та екскурсій, а також бронювання готелів та засобів розміщення. Інформування щодо авіа, залізничних сполучень, руху громадського транспорту, можливість придбання квитків на залізничне сполучення. Як на вашу думку, такі туристично-інформаційні центри впливають на розвиток туризму в Україні? Власне, такі центри, вони показують туристу, що його тут чекають в Україні, що він важливий і для нього держава, бізнес туристичний робить якісь зусилля, щоб максимально покращити його перебування. Дуже важливо, щоб в еру інформаційних технологій ми все-таки не забували про фактор людина-людина. Коли перше, що бачить гість, а ми називаємо їх усіх не клієнтами, це наші гості. У нас на Київщині ми раді вітати усіх, тих, хто має бажання познайомитися з туристичними принадами Київської області, мав можливість поспілкуватися з людиною, яка розкаже на зрозумілою мовою, зрозумілими словами, відреагує і одразу прийде на допомогу і вирішить будь-яке питання, з яким зіштовхується турист, прибувши до України. Розповсюдження рекламно-інформаційної продукції про туристичний потенціал України. Замовлення трансферу від найкращого преміум-таксі в місті Києві. Коли ви виходите з вокзалу, ви можете безпосередньо підійти до одного з таксі, які офіційно представлені на нашому туристичному інформаційному центрі. Вас запишуть, нададуть вам повну інформацію, а також забронюють чергу. І ви сядете на машину досить високого рівня за дуже зрозумілу вартість. Будь ласка, користуйтесь. Зараз ми купляємо квиток на Бориспільський експрес, який за лічені хвилини перемістить нас на Київський залізничний вокзал. І саме тут, 19 серпня, почав свою роботу перший туристично-інформаційний центр Visit Ukraine. Головна мета туристично-інформаційного центру – консультування мешканців та гостей столиці щодо актуальної туристичної інформації для легких, безпечних та цікавих подорожей Києвом та всією Україною. Адреси: Київ, площа вокзальна, хол залізничного вокзалу Київ-Пасажирський. На першому поверсі, одразу біля табло та ліворуч від ескалатору. Київська область, Бориспільський район, аеропорт Бориспіль. Перший поверх пасажирського терміналу Дії. Якраз на прильоті. Welcome to Ukraine. Thank you. Друзі, не забувайте, правила в'їзду в 196 країн світу завжди оновлюються на сайті visitukraine.today. А також у нас працює цілодобова безкоштовна гаряча лінія. Відповіді на будь-які ваші запитання. Якщо вам потрібно придбати страховий поліс, це легко і безпечно зробити на нашому сайті visitukraine.today. Дякуємо вам за те, що відвідуєте наш ресурс. Welcome to Ukraine. To Ukraine. To Ukraine. Ещё раз. Давай. Welcome to Ukraine.